засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики, земельних відносин. Дуже різні питання. Приємно, що розглядались питання з приводу виконання програми фітосанітарних заходів в області по ліквідації шкідливих організмів. Розглядалось питання з приводу інвентаризації земель водного фонду. І також піднімалось знову питання з приводу інвентаризації земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами. Вже на протязі декількох років ми намагаємося все ж таки впорядкувати ці питання, тому що, на жаль, громади не зовсім, не всі громади, вірніше, виконують свої зобов'язання з приводу утримання цих земельних ділянок лісосмуг. Також розглядалися звернення наших депутатів, які підготували питання звернення до Верховної Ради з приводу діючих нормативних актів, проєктів нормативних актів і звернення, яке стосувалось запровадження на території області альтернативних джерел енергії. І чи всі їх підтримали, ці звернення? Чи майже всі, майже всі звернення були підтримані, і також розглядалось питання з приводу ситуації, моніторинг фактично, виділення земельних ділянок військовослужбовцям, учасникам антитерористичної організації. Приємно, що сьогодні в засіданні комісії приймали участь представники різних державних органів, була цікава інформація фахівця геокадастру, Держгеокадастру, яка надала інформацію з приводу кількісні показники державних земель. Вони фактично зараз лише цим опікуються. Тому я вважаю, що обговорення було жваве, активне. Я думаю, що наступний крок – це вже сесійна зала.